Через негоду в деяких районах міста залило і приватний сектор. Людям доводиться ходити кімнатами у гумових чоботах, а у дворі перестрибувати з одного дерев'яного піддону на інший. Докладніше в наступному сюжеті. І от ми плаваємо. Ось це так, як мінімум 20 сантиметрів. То же саме в домі. Зіпсовані техніка та ремонт. Котрий день поспіль мешканці НД району потерпають від зливи. На вулиці Гагринській у дворах води практично по коліна. Замінила домашні капці на гумові чоботи пані Наталія. Жінка розповідає, за 5 років такий потоп спостерігає вперше. Я сьогодні якби спала ночью, в 12 так попиталась уснути, а в 4 проснулась з мислю. Я ще не плаваю на дивані. Холодильник, мікроволновка, благо, що ноутбук стояв более повыше, обогреватели, пылесос. Это все пришло в негодность. Через рясні дощі річка Гнилокиш, яка в цьому районі вийшла з берегів та затопила дорогу, а разом з тим і приватні будинки. Вимушена пересуватися вплав і 75-річна Людмила Петрівна. Через вологість у будинку почали відпадати шпалери. Стала я пол-восьмого, уже такое вот. І все більше вода прибуває. Видите? Это ж от этого, от мокрого. На сусідній вулиці Архангельській ситуація не краща. Подвір'ям власного будинку пан Василь пересувається вбрід. Через підтоплення навіть не може відчинити двері літньої кухні. 30 сантиметрів води. А ось так нині до власного будинку добирається пан Сергій. З дерев'яних піддонів та цеглин чоловік проклав стежку. Вважає усьому виною засмічена система водовідведення. Каже, неодноразово звертався до комунальників по допомогу, проте зазвичай дістає від коша. Обращались і в ОДА, і в МЧС, але допомоги ніякої немає, абсолютно. Говорят, что вода, сказали, ваша заявка рассмотрится в течение 15-30 дней, но толку от этих 15-30 дней, если мы тонем сейчас. Загалом в Амурно-Дніпровському районі на 9 вулицях затопило 23 будинки. Минулої доби комунальники за допомогою спецтехніки чистили канал Гнилокиш. Вивезли майже 18 самоскидів з мулом і сміттям. Нині ж з наслідками негоди продовжують боротися рятувальники. Кажуть, тільки за добу відкачали 900 тонн води. Із-за великого кількості випущених осадків, виходить, не справляється система відводу води. І додатково перекачуємо воду в дождєві лінівки. Труба, виходить, скоріше всього, маленького діаметру, і вона не справляється із-за великого кількості води. І перекачуємо непосередньо в лінівки. Через негоду у воді опинилися інші райони Дніпра. Зокрема, в індустріальному районі на проспекті Миру рівень води сягнув півметра. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».